Вітаю в ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях Дмитро Оборонька, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, взагалі, які тенденції на Миколаївщині, які професії зараз користуються попитом? Я дякую за запитання. Ми розуміємо прекрасно, що наша область, в першу чергу, аграрна. Тому і ринок реагує відповідним чином. Спочатку весняно-польових робіт ринок праці відчутно реагує і відчуває пожвавлення. Сьогодні я можу впевнено сказати, що з початку 2017 року службою зайнятості було зареєстровано біля 39 тисяч людей, які звернулись до нас за допомогою. Це ті люди, які прийшли, які потребують сьогодні допомоги наших фахівців для того, щоб з ними працювати в напрямку працевлаштування, в напрямку підвищення кваліфікації або тієї чи іншої допомоги. На жаль, сьогодні я можу також впевнено зазначити, що є відчутний дисбаланс ринку праці. І якщо з одного боку ми бачимо тенденцію до того, що до нас звернулося з початку року біля 39 тисяч чоловік за допомогою, то, на жаль, кількість вакансій майже в два рази сьогодні менше. Сьогодні зареєстровано з початку року в службі зайнятості Миколаївської області біля 19 тисяч вакансій. Тому, якщо ми візьмемо відповідний аналіз, то, знову ж таки, хочу повернутися і сказати, що потреба ринку орієнтується також на те, що область аграрна, на те, що сьогодні ми співпрацюємо в левій частині своїми з сільськогосподарськими виробниками. Тому на сьогодні відповідні вакансії, ми знаємо, що роботодавці потребують сьогодні в першу чергу, це тракторист, машиніст, це водій, це ті всі професії, майже лева частина, яка відноситься до агропромислового комплексу. Якщо брати складові по заробітній платі, то 50% – це вакансії, які подаються, на жаль, з мінімальною заробітною платою. З середньою заробітною платою подається нам десь біля 48%. Ви знаєте, що сьогодні заробітна плата середня на теренах Миколаївської області складає десь 6,5 тисяч гривень. І, на жаль, всього 2,5% – це рівень заробітної плати, який перебільшує середню по області. Сьогодні є й такі вакансії. Я можу сказати, що сьогодні, наприклад, фахівці, які потребує підприємство «Лакталіс Україна», заробітна плата там становить більше 15 тисяч гривень. Є фахівці, які сьогодні необхідні нашим підприємствам, де рівень заробітної плати 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень і так далі, і так далі. Тому якщо брати аналіз по вакансіям і по потребі, сьогодні складається ситуація таким чином. Таке питання. Служба зайнятості робить ставку на профорієнтацію, профорієнтаційні заходи. Взагалі, яка мета цих заходів? Чому саме на це робиться ставка? Ну, ви, мабуть, теж знаєте, що сьогодні ми займаємось дійсно таким напрямком, як профорієнтація. Це один, я хочу підкреслити, мабуть, з найважливіших наших напрямків діяльності. Тому що профорієнтація сьогодні – це робота майже в основній своїй частині з нашими молодими людьми, з нашими абітурієнтами, з нашими старшокласниками, випускниками. Сьогодні ми працюємо в напрямку і триває сьогодні загальнодержавна така інформаційна кампанія. Ми сьогодні запрошуємо абітурієнтів, випускників, старшокласників до нас, до центру зайнятості, де кожен із вас зможе пройти, я підкреслюю, безкоштовно профорієнтаційні всі заходи. Ви зможете пройти відповідне тестування, наші психологи, наші фахівці нададуть відповідну допомогу, і кожен бажаючий зможе визначити, зможе переглянути по результатам свого тестування відповідність до тієї чи іншої професії. Ми цю роботу проводимо для того, щоб людина в подальшому своєму не втратила якийсь свій резерв часу, фізичний резерв і так далі, і так далі. Тому що ми знаємо, шлях, алгоритм який? Людина, молода людина, закінчує середню школу, потім вона визначається з подальшим своїм навчальним закладом, а після цього йде працевлаштовуватись. Так от для того, щоб вона не втратила час
як вона буде навчатись в навчальному закладу після середньої школи, для того, як вона прийде на майбутнє місце роботи, і вона відчула, що це дійсно її поклик душі, що вона дійсно обрала правильний, зробила вибір, для того ми сьогодні працюємо в напрямку профорієнтації. Ми сьогодні профорієнтаційні такі напрямки спрямовуємо майже на всі, без винятку середні школи. Ви знаєте, що сьогодні Миколаївщина була перша, яка започаткувала і провела пілотний проєкт. Він сьогодні проходить узгодження на рівні профільних міністерств. Я думаю, що він буде узгоджений і подальшу нашу таку роботу, наші пропозиції будуть сприйняті і передані на рівень інших областей. Сьогодні ми проводимо такі виїзні наші ярмарки, ми працюємо з випускниками, ми працюємо з усіма без винятку вишами, для того, щоб фахівці знали і володіли і могли орієнтуватися на теренах ринку праці. Тому сьогодні профорієнтаційний напрямок – один з найважливіших в напрямку нашої роботи. Наскільки я знаю, ви займаєтесь ще, центри зайнятості обласний займається ще професійним навчанням. Наскільки це актуально і хто саме може прийти до вас і навчатися? Безробітні чи це перекваліфікація? Як взагалі це відбувається? Ну, дійсно, профнавчання – це також друга частина нашої такої цікавої роботи. Сьогодні я хочу сказати, що навчанням нашим цікавляться майже кожен з тих людей, хто сьогодні потрапляє до наших фахівців, їм цікаво працювати в цьому напрямку. Сьогодні, з початку року, вже ми навчили і перенавчили більше 4 тисяч людей наших. І хочу зазначити, що працевлаштування після профнавчання майже 100%. Тобто людина, коли підвищує свій рівень кваліфікації, вона проходить навчання, служба зайнятості, можна так сказати, гарантує працевлаштування після того, як ми навчимо. Сьогодні ми навчаємо, проводимо навчання з центрами нашими так званими ЦПТУ. Їх на сьогодні 12 по всій нашій Україні. Ми можемо навчати наших клієнтів, наших безробітних, безкоштовно. Вони мають право навчатись майже по всій Україні, тобто обирати свій напрям, свою майбутню професію і проходити там навчання. Сьогодні, якщо роботодавець вважає за доцільним і хоче підвищити рівень кваліфікації свого робітника, тобто зайнятої особи, ми також можемо працювати в цьому напрямку. Роботодавець може підписати так званий контракт на контрактній основі, і також його фахівець може проходити навчання і може навчатись. Після закінчення він буде вже мати певне підтвердження того, що він пройшов перекваліфікацію і підвищив свій рівень працевлаштування, свій рівень взагалі. Сьогодні ми також проводимо відповідну роботу, і на початку року було проведено відкритий такий відбір конкурсний. Більше ніж 20 вищих навчальних закладів, які розташовані на теренах Миколаївщини. Ми також з ними працюємо. Вони пройшли відбір, але більш так щільно ми працюємо сьогодні десь більше 10 навчальних закладів, які вже включилися в повний ріст в цю роботу. І з нами працюють, ми направляємо туди наших клієнтів. Сьогодні ми аналізуємо, я хочу зазначити, що навчання проходить тільки під замовлення роботодавця. Тобто ми працюємо сьогодні, я дякую комунальним підприємствам міста Миколаєва, ми працюємо сьогодні з департаментом житлово-комунального господарства, ми працюємо майже без винятку з усіма комунальними підприємствами міста Миколаєва. Якщо роботодавець відчуває, що йому потрібна сьогодні наша допомога, звертається до нас, ми навчаємо і потім ці люди можуть мати право бути працевлаштовані в комунальному підприємстві нашого рідного міста. Ще таке питання. Щодо приватного сектору, чи звертаються до вас приватні підприємці, чи, можливо, товариства з обмеженою відповідальністю, щоб ви підвищили рівень їх працівників, чи знайшли вам працівників? Ви знаєте, ми працюємо з усім сегментом ринку праці. Тобто ми працюємо із фізичними особами, ми працюємо із комунальними підприємствами, як області, так і міста Миколаєва. Ми працюємо із приватними підприємцями. Того я хочу закликати і запросити, якщо ви відчуваєте, що сьогодні необхідна вам професійна допомога, допомога чи то по працевлаштуванню, допомога чи то зорієнтуватись на ринку праці, будь ласка, звертайтесь до нас, наші фахівці вам допоможуть. Ми зробимо все можливе, щоб вам надати професійну допомогу в вашому вирішенні вашого питання.
Яка проводиться робота з пільговою категорією населення, тобто учасниками АТО, так званими переселенцями, особами з інвалідністю? Взагалі, які привілеї, можливо, є в них щодо працевлаштування чи прийомів на роботу? Ну, я хочу сказати, що ми цінуємо в першу чергу кожного нашого клієнта, але це дійсно ті незахищені, якщо можна так сказати, ті категорії, першочергові, на які ми звертаємо увагу. І всі ті люди, які відносяться до цих категорій, вони мають у нас індивідуальний підхід. Те, що стосується наших хлопців, які повернулися з зони АТО, так званої, які звертаються до нас за допомогою, ми сьогодні включаємось миттєво і намагаємось надати їм допомогу. Сьогодні, звісно, ми працюємо з ними різнопланово. Ми сьогодні включились, ви знаєте, що була відповідна ініціатива губернатора Миколаївщини для того, щоб надавати всіляку допомогу тим хлопцям, які проходять реабілітацію, курс реабілітації. Сьогодні наші фахівці виїздять, працюють з тими хлопцями, які проходять курс реабілітації для того, щоб навіть там ще людина тільки проходить, вона поновлюється. Вона тільки повернулася, вона поновлюється. Ми вже там з нею працюємо. Ми проводимо відповідне анкетування для того, щоб могли зорієнтуватись. Коли людина повернеться на місце свого проживання, наші фахівці зможуть попрацювати вже з нею чи то по працевлаштуванню, чи то по профорієнтації, чи то по навчанню. Тобто ми повинні знати, яка на сьогодні потреба в наших фахівцях, в тим хлопцям, які проходять курс реабілітації. Ті хлопці, які вже поновилися, які звертаються до нас, то ми з ними працюємо знову ж таки по всім напрямкам. Ви знаєте, що ми включилися і підтримали, були одні з перших. Це вже було багато про це сказано. Бізнес-інкубатор і першу, і другу частину ми працюємо. Левова частина, десь 90% хлопців, які там сьогодні навчаються, це ті люди, які були направлені з допомогою наших фахівців, які попрацювали майже по кожному району, надали відповідну інформацію. Це наші клієнти. Можливо, це ті люди, які вже у нас були, які отримали одноразову допомогу на підприємництво, але сьогодні хочуть продовжувати свій бізнес. Сьогодні ми запрошуємо на такі цікаві заходи і пропонуємо таким нашим клієнтам, цим хлопцям, ветеранам, учасникам АТО. Сьогодні є цікаві пропозиції, наприклад, останнім часом, минулий тиждень, позаминулий, ми працювали по вакансіям, до речі, цікаві вакансії, вони сьогодні потребують саме таких мужніх людей. Ми працювали з нашою національною поліцією. Ми пропонуємо туди працевлаштовуватись, запрошуємо. Є цікавий рівень заробітної плати, є цікаві вакансії, тому ми працюємо саме в напрямку працевлаштування. Сьогодні ми досить дієво працюємо і надаємо допомогу і консультативного характеру, і юридичного, і матеріального в напрямку відкриття своєї власної справи. Це так звана одноразова допомога. На сьогодні програма ця дієва, вона існує, вона функціонує. Тому, будь ласка, ті хлопці, які сьогодні мають бажання, які відчувають себе сили, які сьогодні готові захистити бізнес-план, звертайтесь, наші фахівці готові розглянути, готові з ними працювати. І ми готові, є сьогодні всілякі можливості для того, щоб ми фінансували ці такі цікаві програми. Сьогодні ми пропонуємо також, не виключаємо можливість і контрактної служби. Це теж сьогодні цікава альтернатива працевлаштування. Ви знаєте, що відповідний сьогодні є фінансове забезпечення, рівень заробітної плати, інші умови, тому ми пропонуємо і цей варіант. Тому для хлопців, які повертаються з зони АТО, індивідуальний підхід – є різні цікаві умови, цікаві пропозиції. Те, що стосується внутрішньопереміщених осіб, на сьогодні теж існують, і ми працюємо з різними програмами. Ми ставимо до відома наших роботодавців, на усіх без виключення зустрічі фахівці розповідають, інформують. Ви знаєте, що сьогодні у нас дійсно такі цікаві програми, які стосуються компенсації. Компенсації, ці програми працюють, якщо роботодавець бере на роботу, то держава сьогодні компенсує і переїзд до місця проживання, де певна особа внутрішньопереміщена буде, бажає працювати в майбутньому, і компенсація проходження медичного огляду, і компенсація заробітної плати певної. Тобто на сьогодні ці норми працюють, вони існують, ми також працюємо з роботодавцями, але тут така робота цікава. В першу чергу ми повинні інформувати наших роботодавців, щоб вони були обізнані, щоб вони володіли цією ситуацією, щоб вони до нас звертались і щоб вони знали, в першу чергу, які ці програми існують.
Те, що стосується такої цікавої категорії, як молодь, а ви знаєте, що молодь сьогодні – це той сегмент, це наша надія, це майбутнє. Ми на сьогодні для себе визначили і обрали тактику таку, що ми сьогодні повинні охопити 100% представників усіх без винятку молодіжних громадських організацій, тому що вони на сьогодні визначають свою політику, свої інтереси, свій рівень майбутнього, навіть рівень заробітної плати. Тому ми на сьогодні у нас підписані угоди майже з усіма активними такими обласними молодіжними громадськими організаціями. Ми з ними спілкуємось, ми відчуваємо сьогодні їхню потребу. Ми сьогодні створили банк вакансій молодих випускників, так званих VIP-випускників, які закінчують з відзнакою вищі наші. Цей банк вакансій знаходиться у нас, цей банк вакансій знаходиться в торгово-промисловій палаті, тому на сьогодні кожен роботодавець, який шукає собі дійсно фахівця, дійсно молоду людину, яка зможе працювати на нашому підприємстві, тому роботодавець, який хоче виростити собі на майбутнє того фахівця, який буде працювати в подальшому, він може знову ж таки звернутися до нас, може переглянути цю базу вакансій і попрацювати з молодими людьми, обрати для себе ту чи іншу професію. Є юристи, є економісти, є робітничі професії. Тобто на сьогодні молодь також досить активна і ми працюємо з нею. І є подальші цікаві напрацювання, я в подальшому, ви побачите, до кінця 2017 року, я думаю, що з молоддю ми ще представимо і буде представлено досить ряд цікавих проєктів сумісно. Взагалі, а які на даний час вакансії є саме в місті Миколаєві? Що актуально саме в місті? В області, зрозуміло, аграрна область, аграрії необхідні і з цим пов'язані професії. А що місто? Яка тут ситуація? Ви знаєте, я хочу сказати, я безпосередньо намагаюся спілкуватись особисто з левою частиною наших роботодавців. Як роботодавці, які зосереджені саме в місті Миколаєві, так і з роботодавцями, які працюють на теренах всієї області. Ми на минулому тижні провели таку цікаву зустріч, попрацювали майже цілий день на підприємстві «Санта Україна», ви знаєте, це місто Первомайськ. Тобто, до чого я веду? Хочу сказати, що на сьогодні лева частина роботодавців звертається до нас за допомогою, щоб ми підшукали їм робітничі представників саме робітничих професій. Це, знову ж таки, я повторюю, це швачки, це водії, це трактористи. Сьогодні до нас звертаються майже усі, без винятку, комунальні підприємства. Сьогодні я спілкувався з нашим «Миколаївгазом». Сьогодні ми щоденно майже ведемо перемови з департаментом житлово-комунального господарства, там, де є потреба, і ми навчаємо і надаємо можливість людям працевлаштовуватись на посади оператора, ви знаєте, да, що потребує департамент. Тобто на сьогодні, в першу чергу, лева частина – це робітничі і ще раз робітничі професії. Ці робітничі професії не настільки популярні у молоді. Як впроваджуєте, як пояснюєте, що це необхідно, що це дійсно рентабельно? Знову ж таки, профорієнтація, про що ми вели мову, знову ж таки, особисті зустрічі. Ми зініціювали і провели в цьому році тільки 3 круглі столи, куди ми запрошуємо, сідають з одного боку представники молодіжних організацій, з другого боку представники роботодавців, представники торгово-промислової палати, представники влади, депутатського корпусу, і між ними відбувається діалог. Наше завдання сьогодні – ми сервісна служба, ми посередники. Ми хочемо, щоб одна сторона почула іншу, і щоб вони почули один одного і домовились. Тому що молодь сьогодні десь вимагає, можливо, збільшену заробітну плату, в них, можливо, десь є бажання відразу її отримати, тобто вони хочуть, ви зрозуміли, а є відповідний проміжок часу для того, щоб роботодавець викохав, виростив цього майбутнього свого фахівця. І я хочу підкреслити, що роботодавці сьогодні погоджуються, вони знають і вони кажуть, якщо ми беремо молоду людину, ми відчуваємо за неї перспективу, ми відчуваємо в неї бажання, ми готові платити відповідний рівень заробітної плати. Тому наше завдання, щоб ми, як сервісна служба, їх об'єднали, вони почули один одного. До речі, я хочу сказати, що з початку цього року, якщо переглядати базу вакансій, то в базі вакансій служби зайнятості немає жодної вакансії, яка була нижче сьогодні мінімальної заробітної плати. Сьогодні всі вакансії у нас подані, витримується рівень, тобто сьогодні всі відповідають мінімальному рівню.
Онлайн-курси. Наскільки я знаю, нещодавно ви запустили таку функцію, як онлайн-курси для безробітних. Як взагалі наші городяни і жителі області йдуть на самовдосконалення? Чи користуються цим ресурсом? І взагалі, що це за курси? Які саме? Ну, ви знаєте і мою позицію як керівника. Я налаштовую своїх фахівців на те, що ми повинні бути не просто сервісною службою, а сучасною службою, яка відповідає сучасним і технологічним, і різним вимогам. Тому на протязі 16-17 року нами було запроваджено цілий ряд нових впроваджень, технологічних і різнопланових взагалі. Я дякую, що ви згадали онлайн-курси, це дійсно цікавий такий напрямок. Сьогодні ми дійсно надаємо можливість, і я хочу підкреслити, безкоштовну можливість, якщо ви будете підшукувати для себе, можливо, схожі такі якісь сервіси, ви не знайдете на теренах Миколаївщини, тому що ми сьогодні дійсно онлайн надаємо можливість нашим клієнтам вивчити, пройти навчання і підтвердити відповідним документам свою кваліфікацію, тобто вивчити англійську мову. Ви знаєте, що якщо кожна людина володіє іноземною мовою, в тому числі англійською, це підвищує її можливість на подальше працевлаштування. Це знову-таки підвищує її професійний рівень і так далі, і так далі. Тому ми на сьогодні цю можливість надаємо. Сьогодні біля 300 осіб вже пройшли це навчання. До речі, серед цих 300 осіб, якщо я не помиляюсь, більше 70 осіб – це якраз ті хлопці, які повернулися з зони АТО. В них є бажання сьогодні навчатись, вони відчувають також те, що вони можуть підвищити свій фах і в подальшому вже із знанням англійської мови можуть мати можливість працевлаштовуватись далі. Тому ці курси сьогодні цікаві, вони працюють і надалі. Курси тривають певний період, 150 днів. Фахівці зазначають, що якщо ти хочеш успішно вивчити англійську мову, то потрібно навчатись не менше 30 хвилин в цих саме в межах цього курсу, 30 хвилин щоденно для того, щоб успішно закінчити це навчання і підтвердити свій відповідний рівень. Тому я запрошую всіх бажаючих, приходьте до нашої служби, і якщо знову ж таки ви відчуваєте потребу в допомозі наших фахівців, ми вам надамо можливість в рамках цих курсів пройти і навчити, і вивчити англійську мову. А окрім ваших, окрім безробітних, скажімо так, хто ще, можливо, хто ще може навчатися на цих курсах? Можливо, навіть я зможу, чи можу я навчатися англійською мовою у вас? Поки на сьогодні ми працюємо в рамках саме цих курсів з нашими клієнтами і з працівниками, фахівцями, тими людьми, які працюють саме в нашій системі, в нашій службі. Але на сьогодні ці курси також розвиваються, ми рухаємось далі. Я думаю, що до кінця 2017 року можливо щось зміниться, і ви також можете мати можливість, можливо, в подальшому навчатись і приймати участь в них. Ну, до речі, сьогодні ми не зупиняємось саме на цих курсах, ми рухаємось далі. І нещодавно, місяць тому, знову ж таки, ми вирішили для себе, що нашим клієнтам і взагалі жителям міста Миколаєва і жителям Миколаївщини досить буде корисно і, мабуть, цікаво, і буде така наша новинка, таке наше впровадження покращить, можливо, рівень працевлаштування, покращить спілкування наших жителів зі службою зайнятості. Ми запровадили такий сервіс також, як розміщення QR-кодів. Ви знаєте, що сьогодні це цікаве таке направлення. QR-коди сьогодні розміщені на теренах наших, там, де розміщується наша служба зайнятості. Сьогодні, до речі, я спілкувався і підтримали цю ініціативу і мер міста Миколаєва. Ми ведемо перемови, щоб ці QR-коди нашими фахівцями були розміщені в транспорті, на тих підприємствах комунальної власності, для того, щоб людина, якщо чи зранку, чи ввечері, їде додому, чи до свого місця, там, де вона працює, вона могла за допомогою QR-коду війти до нашого сервісу, переглянути всі актуальні вакансії, рівень заробітної плати. Це спрощить, це не потребує сьогодні приїздити обов'язково до місця розташування служби зайнятості. Ви безпосередньо зможете працювати з QR-кодом, чи то в транспорті, чи то вони будуть розміщені сьогодні в об'єднаних територіальних громадах. Вони сьогодні будуть розміщені там, де розташовані всі без винятку наші соціальні партнери. Тому теж, я думаю, сьогодні це буде цікаво. Дякую вам за те, що прийшли до нас в студію.
Дуже цікава інформація. Ще раз дякую. З нами був Дмитро Оборонько, директор обласного Миколаївського обласного центру зайнятості. На все добре.